Доброго вечора. Новини на Суспільному. Мовнику Дніпра. В студії Ірина Григорієва. І далі про головні теми дня. Придніпровська ТЕС порушила домовленості і не встановила фільтр на енергоблок. Придніпровська ТЕС єдина в своєму роді, яка знаходиться у межі міста Мільйонника. Нам би дуже хотілося б, щоб вона подумала про свою екологічну модернізацію. У Дніпрі міські інспектори з благоустрою перевіряли, чи прибирають підприємці сніг біля своїх офісів. В правилах благоустрою чітко прописано те, що всі суб'єкти, які знаходяться на території міста, у приміщеннях, які орендуються або безпосередньо їм належать, мають зобов'язання проводити прибирання біля своїх приміщень на прилеглій території. Прилегаючій території. Придніпровська електростанція порушила домовленості і не встановила фільтр на енергоблок. Про це на прес-конференції сказали члени екологічної організації «Сейв Дніпро». Більше у відеоматеріалі моїх колег. Придніпровська ТЕС єдина в своєму роді, яка знаходиться у межі міста Мільйонника. Нам би дуже хотілося б, щоб вона подумала про свою екологічну модернізацію. Члени «Сейв Дніпро» разом з представниками Міністерства екології оцінили вплив Придніпровської ТЕС на довкілля. За словами Артема Романюкова, прописали вимоги по модернізації Придніпровської ТЕС. Першим кроком мало стати встановлення енергофільтру на 10-й енергоблок ТЕС з 1 січня поточного року. На жаль, цього не відбулось. Про це ми дізналися з тексту самої електростанції. При цьому порушено ряд законів, що несе за собою серйозну відповідальність. Керівництво Придніпровської ТЕС каже, енергоблок не було встановлено з двох причин. Основна причина в тому, що до таких темпів не були готові наші партнери. Не дивлячись на те, що ми намагались для прискорення розмістити замовлення по виготовленню металоконструкції на самих заводах. Все одно поставки йшли з запізненням. Інша сторона проблеми – технічна. Для встановлення енергофільтру потрібен був спеціальний фундамент. Майже три місяці зайняв пошук рішення, і після того, як це рішення знайшли, ми виготовили інший фундамент і вже готові до встановлення газоходів. Керівництво ТЕС каже, 10-й енергоблок запрацює в лютому. Андрій Федченко, Павло Черненко. Новини 51-го. У Дніпрі міські інспектори з благоустрою перевіряли, чи прибирають сніг біля своїх офісів приватні підприємці. Якщо не розчистили, отримували приписи на штрафи. Подробиці у сюжеті Андрія Федченка. А ви мені скажіть, що ще потрібно зробити? Де конкретно мені потрібно прибрати? Я ще раз вам кажу, від вашого фасаду спочатку і до кінця, до бордюрного каменю та пішохідного переходу. Тобто потрібно взяти лопату і це все прибрати? А адміністрація міста це не робить? Це ваша прерогатива. Працівниця магазину взуття Оксана Ляшко прибрала сніг зі сходинок. Про те, що потрібно прибирати і на прилеглій території, каже, не знала. Особисто я думаю, що, можливо, це і правильно в принципі. Але з іншого боку, люди не знають цих правил. І те, що особисто я повинна прибирати весь цей сніг, це неправильно. Я вважаю, що місто повинно цим займатися. Але це моя думка. Можливо, я і не права, я не знаю. Начальник інспекції з благоустрою міста Руслан Мороз сказав, що прибирання прилеглої території – задача підприємців. Правилах благоустрою чітко прописано те, що всі суб'єкти, які знаходяться на території міста, у приміщеннях, які орендуються або безпосередньо їм належать, мають зобов'язання проводити прибирання біля своїх приміщень на прилеглій території. Також Руслан Мороз розповів про повноваження інспекторів. Вони мають право складати адміністративні протоколи на порушників правил благоустрою. Ці протоколи передбачають те, що людина, яка порушила статті правил благоустрою, відправляється на адмінкомісію, на якій вже приймається рішення про призначення штрафу конкретній особі. Для фізичних осіб штрафи складають від 340 до 1360 гривень. Для юридичних осіб сума штрафу складає від 800 до 1300 гривень. Біля одного з ювелірних магазинів в центрі міста інспектори побачили замети біля входу. На директора був складений адмінпротокол по 152 статті за порушення правил благоустрою. А саме, людина не вжила заходів щодо своєчасного прибирання снігу на цій території. Біля одного з квіткових магазинів тротуар розчистили, але недостатньо. Працівниці магазину вручили припис. Вона пообіцяла найближчим часом прибрати сніг. Я вам зараз покажу на вулицю Накудова. Щоб в дальнейшем ви вибирали повністю
так, как это требуется. На даний момент в рамках інспекції було виписано 128 приписів та 10 протоколів. Андрій Федченко, Віктор Якушин. Новини 51-го. У Дніпрі троє працівників торгових майданчиків копіювали дані банківських карток клієнтів та знімали гроші. Злочинна група за півроку ошукала громадян майже на півмільйона гривень, розповів начальник Придніпровського управління у боротьбі з кіберзлочинністю Андрій Аверіанов. Зловмисники тимчасово працевлаштовувалися у закладах харчування та роздрібної торгівлі. Вони мали доступ до терміналів, яким розраховували клієнтів, приховано встановлювали на нього пристрій для зчитування інформації з банківських карток. Потім знімали гроші з рахунків у банку за допомогу спеціального технічного обладнання. Організатор групи – 26-річний місцевий мешканець, його спільникам – 27 та 30 років. Один із них був правоохоронцем. Сотрудниками Придніпровского управления киберполиции за определенный период времени была задокументирована деятельность преступной группы, которая осуществляла определенные манипуляции с банковскими карточками, с посттерминалами. Указанные манипуляции заключались в копировании информации с банковских карт физических лиц и затем переносом данной информации на так называемый белый пластик, то есть пустые карты с магнитной лентой. И в дальнейшем эти карты использовались для незаконного получения денежных средств, которые хранились на счетах у физических лиц, то есть жителей нашего города и области. Досудебное следствие проводится. В настоящий момент там три члена группы, двоим из них предъявлено о подозрении в совершении данного преступления. Проводятся там дополнительные следственные действия, и в ближайшее время дело будет направлено в суд. У січні у Кривому Розі здорожчає вартість проїзду у маршрутках. Таке рішення прийняла сьогодні Криворізька міська рада на вимогу автопровізників. На більшості маршрутів пасажири тепер платитимуть за проїзд 7 гривень. Чим саме обґрунтовують підвищення вартості проїзду, далі в сюжеті кореспондентів Суспільного. У січні вартість проїзду на різних маршрутах у Кривому Розі зросте від 1 до 3 гривень і складатиме максимум 8 гривень. Цим рішенням встановлено граничний рівень тарифу. На деяких маршрутах він нижчий, ніж 8 гривень. Але на більшості, скажімо чесно, на більшості маршрутів граничний тариф 8 гривень. Це той рівень, вище якого перевізник не має права взагалі впроваджувати свою діяльність. З перевізниками, я думаю, що ми домовимося, що на десь нижчу вартість проїзду це точно. Ми домовимося обов'язково. Серед головних аргументів щодо підвищення тарифів – стрімке зростання вартості палива та запчастин, пояснив Сергій Сиротюк. Один літр дизельного палива майже на 61%. Один літр бензину та кубометр газу метан більш як на 46%. Зросли інші складові собівартості перевезень, в тому числі запасних частин та комплектуючих від 15 до 47%. Слід також зазначити, що відповідно до регуляторної процедури по даному проєкту рішення отримано висновок Дніпропетровського обласного відділення антимонопольного комітету України від 2 січня 2019 року, відповідно до якого у зв'язку з тим, що на ринку пасажирських перевезень відсутні суб'єкти господарювання, які б займали монопольне становище на ринку перевезень, даний проєкт рішення не підлягає погодженню з органами антимонопольного комітету. Для пільговиків проїзд залишиться безоплатним. Йдеться про ветеранів АТО, пенсіонерів, чорнобильців та інші пільгові категорії містян. Водночас у профільному відділі пообіцяли контролювати якість перевезень у Кривому Розі. Перевіримо наявність у перевізників білетної продукції, яку вони зобов'язані видавати кожен водій. І будемо проводити профілактичні заходи щодо культури надання послуг і стану рухомого складу. Нагадаємо, у листопаді минулого року криворізькі автоперевізники влаштували під міськраду мітинг, вимагаючи підвищити вартість проїзду. На їхню думку, прийнятний тариф – щонайменше 8 гривень, гранична межа – 10. Водії маршруток наразі відмовилися щось коментувати, але, на думку одного з водіїв, головне – це пасажири. Ми, як водії, нам що скажуть, то і діло. Ми водії, нам що скажуть, те і робимо. Головне, щоб це влаштовувало людей в першу чергу. А ми звикли працювати.
працювали і будемо працювати. Криворижці говорять, якість перевезень повинна відповідати ціні. Якщо це обосновано. Якщо це обґрунтовано, то це нормально. Якщо обґрунтування немає, то усе має бути обґрунтовано. Що, як, де, на яких підставах. Ціна? Ціна та умови, в яких возять пасажирів, не відповідає дійсності. Дійсності. Коли саме у Кривому Розі офіційно оголосять про здорожчання проїзду, керівник профільного відділу не відповів. Сиротюк пояснив, що це відбудеться після того, як міська влада укладе договори з усіма перевізниками. Цей процес триватиме щонайменше 5 днів. Є договірні засади між замовником виконкомом і перевізниками. Тому в діючі договори необхідно внести зміни. На протязі 5-7 днів цей процес відбудеться. Без цих додаткових угод перевізник не має права проводити свою діяльність, підвищити тариф. Марина Яйцова, Антон Кравченко. Новини 51-го. 9 січня у Криворізькому координаційному центрі допомоги розпочалася різдвяна коляда. Вихованці музичної школи вітали зі святами волонтерів, учасників АТО та їхні родини. Подробиці далі. У перші дні свято колядувальників приймав Криворізький координаційний центр допомоги, де опікуються вимушеними переселенцями, бійцями АТО та їхніми родинами. Привітати господарів прийшли хлопці і дівчата театрального колективу «Крок» Криворізької міської музичної школи номер 10. Їх підтримали дорослі – хор «Вербиченька». Ми у своїх колядках та щедрівках бажаємо людям дуже багато здоров'я, щоб в них і гроші були, щоб все одно було добре. А захисниками ще хотіли побажати, щоб у них було здоров'я, щоб вони трималися. Гарно було почути щедрівки, пісні. Хочемо, щоб був рік, наступив мир, щоб було сонечко, голубе небо, щоб було багата наша Україна. Я сам сюди приїхав з Дніпра і в першу чергу скажу, що дуже приємно, що у нас є такий чудовий колектив з чудовими дітьми, хлопцями та дівчатками. Мені дуже сподобалось, сьогодні так поринули в цю атмосферу святкову, хоча вже свята закінчуються, але дякуємо тим колективам, що сьогодні завітали. Серед присутніх були бійці, яким доводилося зустрічати Різдво на передовій. Це був 15-й рік. Це була Авдіївка, чим запам'яталася? Були поздоровлення, звісно, були дві місцеві жінки, вони патріотки України були. Вони прийшли до нас, принесли смаколики. Десь хвилин через 30-40 нас теж поздоровували, але з іншого боку. Був мінометний обстріл, тому якби для подальшого святкування вже часу не було. Разом із колядниками вітали містян в цей день волонтери центру. Маршрут видався дуже насиченим. Спочатку ми заїхали в Тернівську райраду, потім в два будинки милосердя, які знаходяться в Тернівському районі. Потім заїхали, привітали наших медиків, всьому лікарню. Наше об'єднання ми оголосили 2019 рік роком культурної спадщини Криворіжжя. І саме розпочали відродженням народних традицій цей рік. Дана Олійникова, Микола Домашов. Новини 51-го. Це вся інформація на сьогодні. Дякую за увагу. Бережіть себе.